Наталію Гоменю, керівницею об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Пані Наталю, вітаю. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Для початку, як минула ніч у зоні вашої відповідальності, чи деренчали шахеди? Так, ніч була напруженою, і як і багато регіонів на південному сході, потерпали від повітряних тривог і відповідних атак. Ми працювали. Сили протиповітряної оборони знищили один ударний безпілотник, який необережно наблизився до нашої зони відповідальності. Тактика була цього разу трошки інша. Шахеди заходили північніше, не так, як звично, з східного узбережжя Азовського моря, заходили з північних районів. Вочевидь, ворог намагається знайти спосіб ураження максимально віддалений від нашої протиповітряної оборони. Але спрацювали влучно, хоча уламки шахеду завдали певної шкоди, спалахнула пожежа і на покрівлі однієї з будівель житлових в Миколаєві, і на відкритій території горіла трава. Але рятувальники дуже оперативно все ліквідували, постраждалих немає. Водночас ворог продовжував і артилерійську роботу, дуже потужну. Аж до самого світанку протягом ночі обстріляно в нашій зоні відповідальності було 47 разів правий берег і напрямок Очаківський. Це говорить про те, що ворог намагається тиснути максимально там, де побоюється просування сил оборони. На жаль, на світанку під час обстрілу виявлено цивільну особу, яка поранена в грудну клітину, 72-річна жінка, дуже в важкому стані, доставлена до лікарні. Зрозуміло. Ще один момент, пані Наталю. Сьогодні річниця звільнення острова Зміїний. 126 діб, якщо я правильно пам'ятаю, острів був під російською окупацією. І сьогодні, якраз цей день рік тому, його звільнили. Що зараз відбувається на острові і чи є спроби росіян якось його обстріляти чи захопити назад? Найголовніше, що остров залишається під юрисдикцією України, що це звільнена територія. Те, що росіяни час від часу за цей період з моменту його звільнення і демонстрації того самого вперше раз згаданого жесту доброї волі, вони намагалися кілька разів атакувати острів за допомогою авіації, випробовуючи і виміряючи, наскільки щільно ми вже опанували цю територію. Вони намагалися літаками бомбити острів і знищувати те, що там покидали. Але жертв не було, і насправді ці випробування вони досить швидко відмінили, тому що все ж таки наражали свої літаки на певну небезпеку. Підлітати туди було все ж таки ризиковано, і працювала наша протиповітряна оборона. На жаль, не збили жодного, але чекаємо повтору і обов'язково, як то кажуть, можемо повторити. Зараз це наша територія звільнена, як то кажуть, і ми знаємо про те, що вони цілком імовірно можуть намагатися повторювати такі атаки, але дуже рідко. В чому стратегічна цінність Зміїного, якщо вони хочуть повторити ці атаки на скелю посеред острова, посеред моря? Нагадаю, що їм не дає спокою функціонування зернової угоди, тому що вони намагаються втиснути свою участь в цю загальну світову програму рятування світу від голоду, але не замовчують той факт, що намагаються наповнити її краденим зерном, краденим з України, зокрема. І саме тому світова спільнота, звісно, не йде на поступки, а значення Зміїного якраз в тому, що та потужність, яку там хотіли розвернути росіяни, не дозволила б функціонувати коридору, тому що вони звідти мали можливість і обстрілювати, і забезпечувати протиповітряне прикриття свого корабельного угруповання. Після того, як було звільнено Зміїний, корабельне угруповання ворога передислокувалося і тяжіє до Новоросійська, до південно-східних берегів Криму, де ховається від нашої далекобійної зброї.
Наскільки я розумію, ще одна серйозна загроза зерновому коридору – це мінна небезпека, оскільки росіяни серйозно замінували акваторію Чорного моря. Але тепер до цієї небезпеки додалася ще небезпека після вибуху і підриву росіянами Каховської ГЕС, і вибухонебезпечні предмети виносить і виносить. Яка ситуація з цим? І чи справді їх так багато, як ми побоювалися ще тижні два тому? Виходячи з аналізу загального і течії, і того, що від тих процесів, що відбуваються в морі, і ось нещодавно повідомлення про те, що навіть до берегів Абхазії принесло не дуже зрозумілі предмети, нелогічні, скажімо так, для сезону, і цілком імовірно, це можуть бути якраз і трупи тварин, які принесло внаслідок цієї повені, ми можемо говорити про те, що багато ще осередків сміття, уламків і будь-яких скупчень інших предметів може дрейфувати морем і час від часу приносити до узбережжя. Серед цих речей можуть бути і дуже небезпечні, і в тому числі навмисно заміновані предмети, які змивало як засоби диверсії з лівого берега. Тому небезпека ще залишається дуже, дуже високою, тим більше, що пройшли кілька діб штормової погоди і цілком імовірно зараз до берегу може приносити те, що море розколихало. Тому наголошую ще раз, узбережжя залишається зоною небезпеки, зоною оборони, а не зоною відпочинку. Дякую за це уточнення, пані Наталю, і за те, що знайшли час відповісти на запитання. Наталя Гоменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, була з нами в ефірі.